За день шиють майже півтисячі балаклав. У Житомирі дві сестри разом із своїми дітьми з перших днів повномасштабної війни почали шити балаклави для військових. Леся Kupрієнко займається шиттям професійно. Коли до неї звернулись волонтери, не роздумувала. До цієї справи долучила своїх синів, сестру Наталію та її 13-річну доньку Софію. За кілька днів хлопці майже професійно займались розкрійкою тканини, а Софія освоїла швейну машинку. Нині одну балаклаву дівчина може пошити менш як за хвилину. Береться дві деталі – перід і верхня частина переда і спинка. Кладеться і прошивається до середини. Потім нижня передня частина вкладається під край верхньої і дошивається до кінця. У перші дні війни Наталія та Леся брали дітей з собою до майстерні. Боялись залишати їх вдома. За кілька днів Софія та хлопці самі попросили долучити їх до роботи. Дівчина розповідає, за кілька днів вже пошила свою першу балаклаву. Зараз вона зранку навчається, а одразу після навчання сідає за швейну машинку. На рахунку дівчини більше як 15 тисяч пошитих виробів. Якби мені колись раніше сказали, що я буду сидіти і професійно, я, звісно, не професіонал, але якщо я буду так багато і якісно шити, я б не повірила. Я тут була, я думаю, це набагато складніше, ніж це є насправді. У березні у цій майстерні працювало 10 людей. Тоді шили по півтисячі балаклав за день. Це було дуже велике навантаження, тому що була дуже велика потреба в цих виробах, і ми шили в такому темпі, що я не працювала так з юності. За час своєї роботи жінки пошили близько 40 тисяч балаклав. Всі свої вироби вони передають волонтерам, які вже розвозять їх до військових. Це гріє душу, тобто усвідомлення того, що ми робимо щось важливе, цікаве, потрібне, про те, що це реальна класна справа, пройшло значно пізніше після всього цього. Тобто спочатку все-таки було бажання кудись подіти руки, для того, щоб заспокоїти нерви. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.